У Дніпрі на Янгелі зносили гаражі. Власники переконані, споруди демонтують незаконно. Люди кажуть, вони справно платили за користування, а комунальне підприємство «Благоустрій» перейшло до дій без будь-яких попереджень. Все, що господарі гаражів бачили, недатовані приписки інспекторів на воротах. На підприємстві стверджують, територія незаконно захоплена і рішення про демонтаж виконком прийняв ще в липні. Аби гаражі залишили, їхні власники мають укласти з «Благоустрієм» так звані договори тимчасового погіршення та щомісячно сплачувати штраф у розмірі 350 гривень. Це тимчасове погіршення існуючого стану об'єкту благоустрою. Договір тимчасового погіршення. Чоловік тимчасово погіршує і сплачує тимчасово за це погіршення кожен місяць. Якщо ми оплачуємо земельний налог за эту землю, за 4 гектара 80 соток. У нас этот налог, красногвардейская налоговая, насчитывает, каждый год он там меняется, мы его оплачиваем. За что мы должны еще платить штраф? Мы написали клопотание в міськраду и передали. Сейчас будем подавать в суд.